У Могриці 19-й рік поспіль проходить ленд-арт-фестиваль для митців з усієї країни. Цього року тема фестивалю – виявлення. Кожен художник знаходить у природі щось цікаве та вдосконалює його за власним баченням. Як проходить творчий процес, бачили і мої колеги. На ленд-арт-симпозіум в Могриці приїжджають художники дуже різного роду і характеру, різних рівнів і різних інтересів. А також різного віку. Вперше беруть участь і маленькі дітки. Діти на природі намагаються створити нічто зв'язане з іскусством. Були предоставлені матеріали представителями взрослого ленд-арта, доски. Діти попытаються створити якийсь шедевр на доски. Ми рисуємо, типа котик грається з клубочком в клумбі. На сьогоднішній день, слава Богу, ми виграли конкурс вперше за 19 років молодіжних проєктів. И нам выделили более 30 тысяч денег. За эти деньги мы могли позволить впервые за 19 лет привлечь очень маленьких детей, которые в этом году первый раз участвуют. Працюють окремо і в групах. Кожна дитина вільно виражає своє творче бачення. Дорослі працюють над більш масштабними об'єктами. Кожен бачить щось своє у творіннях природи. Это геометрическая форма, которая выступает из древнего карьера. Я хотела показать, что в природе нет прямых линий. И просто я увидела здесь эту фигуру прямоугольника параллелепипеда, который выступает, он выходит, вырывается на свободу, как бы структура строения самого. Была сделана форма солнца, и когда я пришла в этом году, то ручьи и вода промыли такую естественную форму, как в солнце образовалась луна. И я захотела подчеркнуть эту форму, которую сама природа уже продиктовала, и выкрасила ее, то есть по тому же следу, как бежал ручей просто с водой, я полила красной глиной, и теперь у нас солнце вместе с луной. Займаються художники не тільки ленд-артом. Часу достатньо, аби просто писати пейзажі. Художник взагалі так живе, він рисує. Собственно, це я і роблю. Завершиться фестиваль 3 липня нічним показом робіт художників. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини СТС.